ефірі «UA-Волинь» час новин у студії Лариса Андрійчук. Моє шанування. Гірники шахти номер 9 Нововолинської продовжують протестну акцію через невиплату заробітної плати, яку розпочали 7 вересня. Зі слів голови профспілки 9-ї шахти Василя Гури, сьогодні перша зміна відмовилася спускатись під землю. Це близько сотні працівників. Сьогодні працівники першої зміни не пішли на роботу, не спустилися в шахту. У зв'язку з тим, що вимагають звільнення генерального директора, не хочуть, щоб звільняли теперішнього директора відокремленого підрозділу «Шахта-9» Юрків Володимира Петровича і вимагають повністю погашення заробітної плати. У нас така шахта, такі лави, що там стояти довго не можна, індивідуальне кріплення. То що буде завтра, я не можу сказати. Всім тяжко. Ну чому закривати наші українські, вибачте, ресурси, якщо можна, ну, можна своє доставати, і менше, людям буде менше платити і подобне. У нас є своє вугілля, люди хочуть працювати і будуть працювати. А нам мішають, спеціально роблять. Ну, закрий шахту, і люди стануться без роботи і подобне. У кожного є сім'я, у кожного є діти. Школу треба платити за гроші за дітей, так само, ну, типу, навчання, вдівати, обувати. У нас люди в зарплаті вже сидять 3,5 місяці. Комуналки нема чим платити. Більше про протестну акцію гірників у Нововолинську розповімо у вечірніх випусках новин. У Луцьку в аварії травмувався чоловік. На місці працювала патрульна поліція та медики. Подробиці дорожньо-транспортної пригоди у наступному сюжеті. Сліди крові на асфальті, розбиті лобове скло і фара мікроавтобуса. Так виглядає місце, де сталася аварія. Як розповів інспектор патрульної поліції Луцька Андрій Хроль, повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Карпенка-Карого в Луцьку правоохоронці отримали близько 8:30. Чоловік старший, десь 60 років йому. Враховуючи те, що тут така дорога, трохи тут водії їздять на великій швидкості, краще тут почекати, пропустити деякі машини і вже коли впевнитись в безпечності, тільки тоді переходити дорогу. Водій, який збив чоловіка на пішохідному переході, озвучив свою версію ситуації. Зі слів Віталія Марченка, він не встиг зреагувати, коли людина перебігала пішохідний перехід. Каже, побачивши пішохода раніше, йому вдалося уникнути зіткнення. Я їхав по лівій стороні, там перестроївся, бо хотів повертати. А тут колона машин йшла по цій стороні. І тут машина йшла, я чоловіка там не бачив, на тій стороні. Я з ним порівнявся, рівно ми їхали. Він, видно, притормозив, але я не бачив. Но чоловік цей вибіг з-під машини, я його не бачив, я його побачив тоді, як він бігом вибіг з-під машини і вже мені в машину. Я по тормозах, він вдарився мені в машину і впав. І з місця події швидка допомога доправила потерпілого до Луцької міської клінічної лікарні. В приймальне відділення міської лікарні був доставлений потерпілий у ДТП один пацієнт. В нього травма голови, він госпіталізований у відділення нейрохірургії. Також має забій нижньої кінцівки. За словами Андрія Смолянінова, останнім часом спостерігається зростання кількості дорожньо-транспортних пригод із травмованими. Медик каже, практично щодня трапляється по дві аварії. Після смерті першокласниці у школі села П'ятидні Володимир-Волинського району прокуратура ставить під сумнів результати медоглядів, проведених в області. Зі слів прес-секретарки прокуратури Наталії Мурахевич, після цієї події медичні довідки, видані учням, доцільно перевірити і самих пацієнтів оглянути повторно. Зважаючи на цей трагічний випадок, прокуратура звернулася з листом до управління охорони здоров'я і також управління освіти Волинської державної обласної адміністрації з проханням вирішити питання про проведення повторних медичних оглядів учнів, а також проведення перевірки правомірності видачі довідок дітям, учням загальноосвітніх шкіл про результати оцього щорічного профілактичного огляду. Як телефоном розповіла очільниця обласного управління освіти Людмила Плахотна, в області 132 тисячі учнів. Повторно оглянути усіх школярів нині нереально. Крім того, з її слів, повторна медична послуга буде платною.
За розпорядженням Устилузького міського голови у школі села П'ятидні призначили комісію, яка проводитиме службове розслідування. Її очолила заступниця Устилузького міського голови. До складу також входять працівники школи та облдержадміністрації. Комісія буде працювати протягом 10 днів. Для цього буде створено акт спеціального розслідування. Комісія буде з'ясовувати, що в правовому полі діяли тіпові закладу, вчитель, який безпосередньо викладав, був на уроці. Нагадаємо, йдеться про смерть школярки. Це сталося 6 вересня у селі П'ятидні Володимир-Волинського району. У 6-річної Аліни пішла кров із носа під час уроку фізкультури. Дитина знепритомніла. Їй почала надавати медичну допомогу одна із вчительок. До школи викликали швидку допомогу. Медики не змогли зарадити дитині, яка не подавала ознак життя. Начальник Володимир-Волинського відділення поліції Михайло Бобик повідомив, що остаточних висновків судмедекспертизи щодо причин смерті станом на сьогодні немає. Попередньо розтин тіла показав, що дівчинка померла від гострої серцевої недостатності. У центрі Луцька на місці Квіткового ринку почали робити благоустрій. Йдеться про сквер, що на проспекті Волі. Зранку туди приїхала техніка та бригада із 10 людей. Чоловіки лопатами почали знімати бруківку. Її замінюватимуть на нову, пояснив бригадир підрядної фірми Валерій Пічман. З його слів, окрім скверу, проводитимуть благоустрій у дворах на проспекті Волі 3, 5 та 7. План благоустрою. Ну, парк залишається так, як туди і був, тільки благоустрій туди при будинковій території змінюємо трохи. А що має бути тут, розкажіть? Зміна все на нову бруківку міняється. А ця що, стара? Да. А бачимо, ціла вона. Ну вже, але там змінюється. У нас по плану вся зелена зона змінюється, бачите, укладається бруківка. Укультурюємо. Парковку збільшуємо, щоб там вони не стояли на одному місці. А цю бруківку якось будуть використовувати чи ні ще? Навірно, будуть, я думаю. Це ж бруківка все одно міста вважається, вони десь її мусять десь оприділити потім. Треба було, щоб сквер, звісно, в центрі міста був, бо вже бардак зробили дуже сильно, в першу чергу. В центрі нема ні єдиного скверика, якщо так скажемо. Нагадаємо, у цьому сквері раніше був квітковий ринок. У квітні під час засідання виконкому ядки, де продавались квіти, вирішили демонтувати. Причина – торгували там без правовстановлюючих документів. Ковальчанин Юрій Зубчук виборов перемогу на етапі Кубка Європи із кікбоксингу, що завершився у Празі. Майстер спорту міжнародного класу Юрій Зубчук у фінальному поєдинку переміг росіянина Олександра Дмитренка із рахунком 2-1. Тож пояс переможця незабаром приїде до Ковеля, повідомив спортсмен на своїй сторінці у соцмережі. До зустрічі в ефірі «UA Волинь» о 19:00. Ми вже готуємо для вас інформаційний підсумок дня. На все добре!